Чуть-чуть перед церемонією нагородження скажу слова вдячності вам за те, що прийняли участь в відкритій першості Кролевської громади з футболу серед аматорів. Давайте поаплодуємо вболівальникам, які приходили, вболівали, підтримали команду. Особисто себе всім добра, здоров'я, спортивного довголіття. От. Був хороший чемпіонат, яскравий, з яскравими моментами. От, до останньої минути ніхто не знав, що буде переможець. І хочеться зараз перейти до церемонії привітати суддів, які забезпечили ці змагання. І подаруночками їм, такими світочками нагороджується головний арбітр Петро Кустовой. Николай Безуев. Андрей Шестаков. Артем Жабко. За третє-четверте місце нагороджується команда грамоти Кролевецької міської ради. Бронзовий призер відкритої першості Кролевецької міської територіальної громади з футболу серед аматорських команд пам'яті героя Андрія Вашка, команда футбольний клуб ДЮСШ. Дипломом Асоціації футболу нагороджує бронзовий призер відкритої першості Кролевецької громади з футболу на честь Героя України Андрія Вашка. Команда ДЮСШ Кролевець, капітан команди. І медалями команда підходить сюди, награжується. Грамоти Кролевецької міської ради нагороджує бронзовий призер футбольний клуб «Шанхай» міста Кролевець. Нагороджується грамотою міського голови. Дипломом Асоціації футболу Новгородського району, дипломом. І бронзовим медалем команда підходить на нагородження.
грамотою Кролевецької міської ради нагороджено срібний призер відкритої першої Кролевецької міської територіальної громади з футболу та аматорських команд пам'яті Героїв Андрія Важка. Футбольний клуб «Північні Вікінги» міста Новгород-Сіверський, Чернігівська область. Диплом Асоціації футболу середньогородських команд. Команда подходами і медалями тут. Переможець відкритої першості Кролевецької громади серед футболу аматорських команд нагороджена команда грамотою Кролевецької міської ради, футбольний клуб «Чайка» місто Шалина. Диплома. І команда підходить нагороджена медалями. Хто хоче? Золоту медаль. І золоту медаль ще ми вручимо мамі героя Тетяні Георгіївні. І право вручити кубок переможця надається сину Ярославу, сину Героя України Андрія Важка, сину Ярославу. Ми готуємося до зимньої першості, які буде проходити теж в місті Кролевець, спортовності. Будуть питання ресурсу вирішуватися і команду запрошувати. А зараз пам'ять на фотографію на пам'ять із командою переможців. Скупка можна? Ми готуємося до зимньої першості.